Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливе, тим більше, що є багато запитань. Ну і по-перше, що пообіцяв Зеленський. По-друге, про що говорить Рютте і європейські дипломати. По-третє, давайте про все це говорити з моїм колегою по минулому скликанню, депутатом цього скликання, а також колишнім головою делегації України в ПАРЄ, Парламентської асамблеї Ради Європи, Володимиром Ар'євим. Володимире, вітаю тобі. Добрий вечір. Щиро радий бачити. Володь, скажи, будь ласка, ти ж сьогодні був присутній в Верховній Раді, коли все відбувалося, коли Рютте приїхав. Був же в цей момент? А як же? Я чому запитую? Ні, тому що я знаю, але ж мені треба, щоб ти потім пояснив нашим глядачам, після того, як ти відповіш на запитання, а де були всі інші? Ну, тому що я коли побачив сьогодні кількість депутатів, мені стало просто відверто лячно. Ну, це навіть не неповага, це якраз про те, що депутати, мабуть, забули, що вони повинні виконувати свої обов'язки, представляти народ і комунікувати з нашими партнерами. Бо в залі було менше, ніж половина. Але про це згодом. Дивись, сьогодні в ОВР був виступ генсека НАТО пана Рютте, колишнього прем'єра Нідерландів. Рютте нагадав, що з минулого року НАТО надало 75% усіх ракет, що надійшли до України, та 90% ракет для ППО. До речі, в тих 75% усіх ракет нема 3000 ракет Зеленського, які він обіцяв. До речі, в інших 25% теж немає. А ще він запевнив що країни НАТО знайдуть кошти для стабільного фінансування ініціативи ПУРЛ. Це купівля американської зброї за європейські гроші, зброї і снарядів для України. І переконаний, і отут увага, що президент Зеленський абсолютно готовий грати за правилами, укласти угоду з росіянами, яка, звісно, має бути прийнятною для всіх сторін і перед усім, поза сумнівом, для України. І в мене запитання. А за якими правилами готовий грати Зеленський, та яка вирогідність того, що на тлі всіх процесів Рютте виконає обіцянку по знаходженню фінансування, враховуючи, що наближаються вибори в деяких країнах ЄС, і вже можна подивитися, що не всі країни залишаться з проукраїнським урядом? Мені дуже важко сказати в даному разі, за якими правилами готовий грати Зеленський, бо насправді ситуація тут для гри взагалі дуже обмежена. І у нас фактично є небагато тут люфту. Чому я це говорю? Тому що, ну, по-перше, давай, Слава, згадаємо про те, що Україна взагалі не дуже є готовою для того, щоб ефективно протидіяти. Ну, коли навіть там мали би розвиватися за європейськими, за світовими зразками у військовій науці, то замінили Залужного, головнокомандувача, який саме так і намагався вибудувати взаємовідносини з армією, на іншого головнокомандувача Сирського, який виявився прихильником більш консервативної пострадянської школи. Україна потребує наближення до стандартів НАТО. У нас давно, вже 4-й рік підряд, Росія розносить енергетичну інфраструктуру. І що? На 4-й рік зараз тільки пропонують законодавство, яке покращить ситуацію із розповсюдженою і розгалуженою когенерацією. Це одночасно установки, які одночасно виробляють і тепло, і електроенергію. Для того, щоб були не тільки великі енергоблоки на теплоелектроцентралях, а і маленькі, по яких буде значно важче бити і які можна від самого початку ховати. 4 роки не могли це зробити. Тобто ефективність управління державою досить низька. Це є наслідком того, що Зеленський чув тільки себе. Тобто він працював у режимі радіо. Якщо це стосується того, що Зеленський починає бути готовим чути інших, я тут нічого поганого не бачу, проте це треба спитати у президента. Тут я можу тільки здогадуватися, тому що я говорю про логіку,
Але Зеленський і логіка – це далеко не завжди речі, які співпадають. Тому, відповідаючи на твоє питання, тут треба дивитися просто на те, які у нас є можливості. Які є можливості у наших західних партнерів, вони значно більші. Наприклад, я слухав виступ Рюте, і, чесно кажучи, нічого нового я не почув. Тобто, вибач, можу перевірити, це ж була протокольна промова, давай чесно казати. Так, це була протокольна промова з повагою, коректно, з обіцянками, абсолютно. За все хороше, проти всього, але жодної конкретики і жодних реальних перспектив. Саме конкретних перспектив не було ж. Я спочатку передивився, а потім перечитав. Я не знайшов нічого. Я чекав, наприклад, що він хоча б ритуально нагадає про те, що двері в НАТО для України залишаються відкритими назавжди і завжди, і настане той час, коли Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу, коли Україна стане членом оборонного союзу. Насправді у нас виходу нема, крім того, щоб іти в НАТО. Тому один сусід – це Російська Федерація, другий сусід – Білорусь, у них свій союз. А з іншого боку, Молдова, вона більше на нашому боці, але з іншого боку у нас є Румунія, у нас є Угорщина, Словаччина і Польща. Румунія – це інше, Польща – це інше, Угорщина – дуже погано, а Словаччина, скажімо так, скоріш погано, ніж добре. І, до речі, до них зараз може остаточно приєднатися Чехія. Це теж не найкраще. Так, але тут треба дійсно окрема історія, але з півдня це Туреччина, і все це члени НАТО. Ніяким у нас немає просто інших варіантів, як вибудовувати відносини саме з Північно-Атлантичним блоком, тому що ці країни, вони не можуть бути членами інших оборонних союзів поза межами НАТО. Тому ми або туди, або сюди. Те, що він говорить про те, що мають бути для України залізобетонні гарантії, я з цим згоден, і тут уже питання в тому, які саме це гарантії мають бути. Тобто ці гарантії мають бути частиною законодавства країн, які дають гарантії, а не просто так підписали угоди і виконання цих угод, знову ж таки, як у Будапештському меморандумі, як це робили дипломати, які сьогодні в оточенні Зеленського. Це я маю на увазі Олександра Чалого, не плутати з Валерієм, і Бориса Тарасюка. Тобто, ці люди якраз і готували Будапештські угоди, Будапештський меморандум, які ще при Кравчукові, але підписали при Кучмі. Тобто, у нас взагалі, наприклад, тут немає ніяких варіантів. Немає ніяких варіантів. І якщо дійсно у нас попрацюють якісно переговорні групи, але для цього тут ключове слово «якісно». Чи зможуть вони витиснути в нинішній ситуації? Я думаю, можуть, особливо з огляду на ту ситуацію і скандал з Епштейном, який створив мережу, яка скомпрометувала купу американських топ-політиків, топ-бізнесменів і знаменитостей, не тільки, до речі, американських. І інформація надходила до російських спецслужб. На фоні цього, в принципі, американці можуть нам дуже багато чого зробити доброго, але для цього треба це правильно прокомунікувати. І ясна річ, що тут для цього треба зробити все, я 100 разів повторював, 101-й повторюю, до делегації включити не тільки лояльних і відданих Зеленському людей, а і додати туди професіоналів з такими зубами, які готові будуть вигризати дипломатичним шляхом за столом переговорів те, що треба Україні. Принаймні, наші вороги туди посилають далеко не карасів. Тому нам потрібні акули. Нема чого додати, тут я погоджуюсь. Єдине, що все ж таки хочеться розуміти, про які правила гри говорить пан Рюте, на тлі того, що заявила пані Каллас. І ми про це зараз поговоримо. Я поясню, чому це питання, тому що все більше європейських дипломатів, з якими я спілкуюся, з тобою наші колеги, я думаю, з якими і ти знаєш, з ким спілкуюся, не тільки в країнах Балтії, а й в Європі,
Вони кажуть, по парі, вони кажуть, що Зеленський взяв на себе зобов'язання. Так от, перед тим, як ми це обговоримо, я хотів би звернутися до наших глядачів. Друзі, будь ласка, давайте перекличку проведемо. Звідки хто дивиться? От я бачу, вже Київ, Позняки дивляться, Барселона, дивиться Полтава, дивиться Штутгарт, Суми, Афіни, вітання з Варшави Дубно, Харківська область. Ой, Фастів на зв'язку. Не можу зрозуміти, де центр всесвіту Троєщина, де вона? Рига з'явилася. Пишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь місто, селище, країна, регіон. Пишіть те, що ви можете написати. Ще раз, чекаю окремо от Вільнюс, Оболонь. Так, я не розумію. Оболонь є, Вільнюс є, Афіна є, Буча, Львівська область. Де Троєщина? Троє, що відбувається? А? Оболоні тут є. Так, я розумію, але хочеться Трою зараз в ефірі. Португалія, Одеса, Житомир, Львів. Пишіть, це важливо. Я дякую кожному, хто зараз присутній. Не забувайте також ставити вподобайки. Це теж ваша підтримка каналу і допомога. Я щиро вам дякую за це. А також не забувайте підписуватись і коментувати. От, скажи мені, будь ласка, оця ситуація, яку я зараз побачив, це коли Рюте назвав масовий удар Росії дуже поганим сигналом на тлі перемовин в Абу-Дабі. При цьому Володимир Зеленський вчора, напередодні цього удару, сказав, що вважає, що досягти достойного і тривалого миру реально. Війну треба завершувати, сказав він. Україна готова до реальних кроків. І саме такі заяви робить Зеленський перед переговорами України, Росії та США. Перше, чого чекати від цих перемов? Друге, куди дівся справедливий мир і чому замість нього з'явився достойний? Я вибачаюсь, чим відрізняється достойний від гідного і які сенси вкладає Зеленський в це поняття? Скажи, будь ласка, ці переговори взагалі можуть дати якийсь результат? І останнє, оці фрази про реальні кроки, на які готовий йти Зеленський, і на підставі чого, до речі, Зеленський вважає, що ці реальні кроки можуть дати той самий тривалий і достойний мир. Я не знаю, що вони всі мають на увазі, але я абсолютно впевнений в тому, що допоки Росія не отримає тиск такий, від якого у них шуба завернеться, то нічого не станеться. Дивися, зараз поки що досі фінансування у Росії вона знаходить. Вона, звичайно, не може конкурувати із США в гонці ядерних озброєнь, тому що на це у них фінансів немає. Але ще певний час продовжувати війну, таку борсання проти України, війну на виснаження, вони для цього варіанти є. Тому тут поки що Росія тягне кота за хвіст, вводить всіх за ніс, показує начебто, що вона готова до якихось перемовин, але насправді до результативних перемовин вона готова буде не раніше, ніж у другій половині цього року. І ось чому. Наприклад, вартість нафти на цей рік прогнозується від 42 до 47 доларів за барель. Це нафта Уралс, російська нафта. При 40 доларах російський бюджет починає тріщати. Якщо американський президент зможе виконати свою обіцянку і почати розконсервовувати і таким чином впливати на регулювання ринкових цін у світових на нафту шляхом випуску на ринок великої кількості венесуельської нафти, там найбільші в світі поклади, то тоді ціна на нафту впаде, і для Росії це буде дуже серйозним ударом. Вона вже зараз розпродає свої золоті активи, і причому це буде готівкове золото, вона продавала нещодавно великі партії в Китай, в Об'єднані Арабські Емірати, але при цьому тут варто особливо зауважити, що і ціна на золото світова зараз обвалилася. І обвалилася достатньо серйозно, десь на 600 доларів за унцію, тому чи на 800 доларів за унцію. Тому в даному разі у Росії перспективи економічні дуже швахорі. І вже там Блумберг оцінював про те, що їм треба на цей рік знайти всього лише якихось 16 мільярдів доларів. Для Росії це зараз вже нормальні гроші, такі відчутні, тому що якщо будуть введені санкції на нафту, зокрема
зокрема Індія припинить точніше купувати нафту, то тоді і Європейський Союз почне зменшувати закупівлю енергоносіїв у Росії, то тоді з грошима у них буде все дуже і дуже погано. Тобто гроші, вони впливають на цю війну. Допоки гроші у них хоч якимось чином для того, щоб підтримувати штани, є. Навіть якщо не підтримувати штани, то хоча б трошки щось тримати в зубах, тому що Росія, як відомо, вона із голим задом може воювати. Правда, призведе це обов'язково до розвалу цієї країни, і слава Богу, тому що це сталося свого часу з Радянським Союзом, який загруз в Афганістані. А до цього з Російською імперією. Саме так. Тому в даному разі можна говорити про те, що будь-який результат можна очікувати лише тоді, коли буде серйозна допомога з боку американців і європейців у військовому плані, у фінансовому плані, і тиск фінансовий та економічний на Росію має бути пекельним, саме пекельним, то що про що ми говоримо постійно. А зараз для того, щоб це зробити, є абсолютно всі можливості. Тобто Україна зараз отримала навіть не вікно можливостей, а такий балкон можливостей, лоджію. Тут просто, хоч в теніс там грай на цьому балконі. Тому що після оприлюднених файлів Епштейна видно, як Росія зробила мережу компрометації американських лідерів, і навіть це стосувалося і нинішнього президента, причому цікаво, що в цій мережі, в компрометації, в передачі інформації Путіну про Трампа перед зустрічю у 2018 році брав участь колишній генеральний секретар Ради Європи Турбьорн Ягланд, який виявився дуже, як згідно із інформацією, яку ми побачили в файлах Епштейна, досить близьким до Путіна, як для ділових контактів, тому що він міг знайомити особисто Путіна з Епштейном, який володів якоюсь інформацією про американські в Кремлі не допустять. А сам Турбьорн Ягланд мав відносини із Епштейном ще з 2011 року і навіть їздив до нього на цей сумновідомий острів, про що теж написано в цих файлах. Насправді, от ця шпигунська мережа, яку розгорнула Росія за класичними КГБшними принципами, класична школа КГБ, вона зараз вдарила по обох партіях. І єдиний шанс зараз для Америки показати, що вона really great again, це використати те, що для Росії буде найболючіше. Найболючіше для Росії – це поразка в Україні. Тобто перед виборами у обох партій немає іншого шансу, особливо у республіканців. Чому? Республіканці програли вибори нещодавно у Нью-Йорку, але вони потім програли вибори мера Майамі у Флориді, а це там 40 років майже не було демократа мера. А днями демократи виграли класично республіканський округ в Техасі у Сенат. Тобто в даному, тут уже просто видно, що поразка республіканців, якщо вони нічого не змінять, внаслідок цих танців дружніх з Росією, бездіяльності щодо російської агресії, в разі бездіяльності щодо відповіді на шпигунську мережу, яку Росія відкрила через Епштейна в Сполучених Штатах, значить, тоді тут всім уже зрозуміло, що республіканці втратять все абсолютно все. І для Трампа це може закінчитися навіть імпічментом. Тому в даному разі нам потрібно дуже активно займатися просуванням інтересів України і заходити навіть не вікно можливостей, а в двері, ворота можливостей, і переконувати США, що Україна саме той момент болючий для Росії, який може дати сатисфакцію для американців.
Я з тобою погоджуюсь. До речі, до теми файлів Епштейна ми повернемось, бо є що сказати. І, до речі, це дає пояснення, чому ми з тобою бачили, коли були в ПАРЄ на прийомі у Янгланда його фотку з Путіним. Шефа, мабуть, схоже, він тримав біля себе. Ми тоді пішли геть, але фотка залишилась. І зараз стає пояснення. Але при всьому цьому, давай відверто. А у нас є великі питання до нашої влади, до керівництва. Спочатку українська влада мовчить, що домовилась про енергетичне перемир'я, і визнає це лише після повідомлення Трампа. Я в понеділок минулий пишу про те, що це відомо. Ну, факт, підтверджую, пояснюю, де було, що не було. Говорячи, голови банку починають розповідати: ні, це дефіцит зброї у них, ракет не вистачає, це нічого подібного. Я кажу, да ні, ну як ти, я ж знаю це від європейців, від тих людей, які комунікували, скажімо, в Абу-Дабі. А більше того, вони кажуть, що коли запропонували, росіяни погодились через те, що в Росії теж великі морози, а головне, вони хочуть прив'язати, ну, тому що москалі є завжди москалі, вони хочуть підняти ставку. Вони прив'язують ще до цього перемир'я, щоб заборонено атакувати їх тіньовий флот морськими дронами. Нафтовий дронами нашими. І оце теж, ну, їм все замало, їм хочеться більше. Так от, повертаючись до цієї теми, а Зеленський мовчить і каже, буде атака по енергооб'єктам. На наступний день каже Кулеба Олексій, буде атака. Я кажу, да не буде атаки, не буде. Всі почали, це брехня. Росіяни вже почали казати, дивно, щось по нас не б'ють, ми не б'ємо. Рома Костенко в мене в ефірі каже, говорив з тими підрозділами, які діпстрайки займаються. Вони сказали, заборонили бити по об'єктах публічно, тут же в ефірі казав, теплоенергогенерацію. Ну все лежить на поверхні. Зеленський мовчить. Трамп виходить, каже, і тоді Зеленський, ну да, визнаю, домовились. Таке відчуття, що в страху тримати народ їм легше. Ну я не знаю, мені так здається. Але спочатку вона мовчить, українська влада, що домовилась про енергетичне перемир'я, і визнає це тільки під тиском заяви Трампа. Тепер голова європейської дипломатії, і головна, ну скажімо так, адвокатеса України в Європі, пані Кая Калас, колишня прем'єр-міністерка Естонії, каже, що Україна готова йти на складні поступки, які від неї вимагають. Ще раз, заява пролунала дуже чітко. Україна готова йти на складні поступки, які від неї вимагають. А можна почути список цих поступок? Володимире повертається до нас. А Володимире, от ця фраза «Україна готова йти на поступки, які від України вимагає», каже пані Калас. А можна почути перелік тих поступок, ну, список, бо дуже хочеться. І про що ще мовчить Зеленський? А ще також, чи вписується сюди заява Кіма про те, що люди важливіші за території, і взагалі після війни буде так само, як жили до війни. Скажи мені, будь ласка, що ми зараз спостерігаємо? Ну, точно не буде такого, як після війни, як було до. Тому що кров не дозволить просто забути все швидко. І росіяни завжди залишаться росіянами, вони завжди залишаться нашими ворогами, і вони завжди будуть лізти до нас. Це вже відбувається протягом століть. У нас єдиний вихід стати фортецею і такою, причому до якої лізти буде просто елементарно страшно. Тому у нас дійсно, я не знаю, коли закінчиться ця гаряча фаза війни, але нам на десятиліття треба розвивати свій військово-промисловий комплекс і укріпляти кордон. Тому я тут говорю лише з точки зору того, що я бачу від цих перемовин. Що готовий здати Зеленський? Ну, наприклад, ну, я не знаю, тут він уже на все, якщо ми бачимо, погодився. Список був великий, і русський язик, і церква, і скорочення армії, і відмова від НАТО, тобто фактично руйнація принципу армія, мова, віра. А також здати територію Донецької області. Якщо Кім говорить про те, що цінувати людей треба більше, ніж території, ну це, значить, закидають зараз таку перевірочну фразу, чи населення готове до такої, до цього. Правда, їм не пояснюють одної простої речі всім.
людям, українцям не пояснюють. А що, якщо вони здадуть, погодяться на здачу Донбаса, то це з точки зору військової науки відкриває величезний плацдарм для подальшого просування на територію вглиб України. Це і в Дніпропетровську область, це і в Запорізьку область, це і Харківська область. Ну, тобто там дійсно можливостей дуже багато. Тому нам потрібно дійсно зробити комплекс, зокрема, нам треба стояти насмерть на питанні лінії розділу. І тому що якщо ми зараз здамо території, ми втратимо потім, коли Росія знову встане на ноги. Це може бути через 3 роки, це може бути через 5 років або через 7, але це буде обов'язково, вона буде лізти і далі, то ми втратимо набагато більше людей. І якщо Зеленський готовий на якісь поступки, то він має сказати про це українцям. А так, виходить, що дійсно, як із енергетичним перемир'ям. Йому навіть і хочеться сказати, але, скажімо так, залізні яйця заважають. А тут треба було би сказати. І коли Трамп уже заявив про це, то виявилося, що діватися нікуди, треба буде підтверджувати цю історію. Тому комунікація з українцями у Зеленського одна, от продовжується, маніпулятивна. Чесної розмови з народом він досі не може організувати. І він не хоче організувати. Він хоче підштовхувати людей. От як в 2019 році він шляхом маніпуляцій здобував собі перемогу, так він зараз намагається маніпулювати громадянами, для того, щоб вони поволі приймали ту історію, на яку йому доведеться піти. Тобто ми вже не чуємо про кордони 2019 року, про каву у Ялті. Якось воно було весь час, воно вирувало в просторі соцмереж і зникло. Все. Значить, він вважає, і його Зеленський, і його технологи вважають, що у українців пам'ять як у рибок гупі. Друзі, давайте так. В мене є декілька інсайдів і пояснень взагалі, що саме, за які зобов'язання взяв на себе пан Зеленський перед нашими друзями не лише в Європі, а й в Сполучених Штатах. До речі, я отут погоджуюсь з думкою Валерія Чалого, який сказав, що навіть якщо нашому військово-політичному керівництву, верніше політичному керівництву, здається, що в тих умовах, що зараз є, воно вибили найкращі умови і взяли на себе деякі зобов'язання, то ці зобов'язання буде неможливо реалізувати, бо суспільство їх не сприйме. Так от, якщо ви вважаєте, що потрібно про це записати окремий блог, я його навіть завтра о 8, якщо ви скажете, зараз підтримуєте, я його запишу сьогодні, і завтра о 8 ранку я видам з інсайдами, з усім іншим, що відбувається. Потрібно це робити чи ні, не цікаво, нікому не потрібно, що за зобов'язання взяв на себе Зеленський, як він це буде виконувати, і взагалі, як цей пазл складається. І що до чого тут іде. Якщо вам це цікаво, пишіть. Треба записати. Запишіть або не треба. Пишіть зараз. Запишіть чи не треба. В залежності від того, що ви напишете, кого більше буде, то і буде прийнято рішення. Якщо буде, скажете, не треба, буде інший блог. Думайте, обирайте, робіть свій вибір. Я підтримую вибір своєї аудиторії. Друзі, ще не забудьте, будь ласка, поставити все ж таки вподобайку. Попросив поставити вподобайку, менше 50% поставила. Інші дивляться уважно, вподобайку тримають при собі. Повірте мені, вона, на жаль, не зігріє, вона не підсвітить, але вона може допомогти каналу більш розвиватися і просувати свої відео. Більше людей буде знати про те, що ми говоримо. А ще вона допоможе, скажімо так, отримати знання і інформацію іншим українцям. Тому ставте вподобайку, поширте відео і не забувайте підписуватися, щоб першими отримувати це відео. Якщо ви, до речі, дивитесь без підписки, просто образливо. Але дякую, що дивитесь. Троєщину я бачив, пані Анна, пані Оксана, пані Ганна, я бачив. Дякую вам. Всім іншим теж дякую, що пишете, звідки ви дивитесь. Це важливо, я дійсно дивлюся на географію наших глядачів, і це приємно завжди.
До речі, я знаю, що зараз відбувається, бо те, що зараз все був, знаю, ну там нема зараз світла взагалі в них. До речі, дуже цікаво. Два парадних, в першому парадному ані світла, ані тепла, в другому є тепло, нема світла. Якось дивна ситуація. В одному домі. Ще раз, троє. У нас все так. До речі, друзі, можу сказати, це я тобі зараз, Володя, скажу одну історію. Я сьогодні сварився з одним слугою. І я йому кажу: ну ви довбограї, ну чому ви не були сьогодні в залі? Та ну що, я говорю, дивись, ви не розумієте. Це ж покажуть на Заході, скажуть, що українцям байдуже те НАТО, навіть депутати не приходять, це буде грати проти нас. Ну думайте на декілька кроків вперед. І він мені каже: а навіщо тобі це? Я кажу: ну тому що я собі прораховую ситуацію на декілька кроків вперед. А він мені далі каже: ну дивись, ну ти ж не ми з'ясували, ти дійсно не працюєш з Порошенком. Навіщо тобі це? Я говорю, я ще раз, я вже не зрозумів, поясни. Ну це ж його армія, віра, мова, а ти? Я кажу, дивись, ну як вам пояснити? У нас або ми станемо членом цього альянсу, або вже за 3-4 роки росіяни знову будуть намагатися на нас нападати. Якщо вони будуть бачити, що ми, як той сталевий дикообраз, справді озброєні і нас не можуть чіпати, то ми далі крокуємо в НАТО, приєднуємось і вже гарантуємо собі захист. Або рано чи пізно наші діти або онуки знову будуть воювати з окупантами. Це лежить на поверхні. Та ну, якщо домовимось, і це мені каже депутат правлячої партії. Якщо домовимось, нічого далі не буде. І я йому ставлю таке запитання: а скажи мені, будь ласка, а як в вашій голові це все складається? І фраза звучить просто неймовірно. Тут варто просто обговорити всі інтереси. І якщо все складеться, і от тут я зрозумів, коли у людей все складається навколо власних інтересів, тоді у держави не складається взагалі нічого. Ну, от так і живемо. Так і живемо. Скажи, будь ласка, при всьому цьому, до речі, глядачам дякую за активність, бачу, що відбувається, і бачу, як зараз ви активно лайкаєте, і дійсно приємно. Плівки Епштейна. Вони викликали дійсно бурю в світовому інформаційному полі. Я дивлюсь, Європа активно обговорює, а деякі прем'єри або радники прем'єрів, або міністри подають відставки. Люди, замарані цією історією. До речі, я написав допис, багато хто не зрозумів, але дуже іронічно. Я кажу, що треба вміти радіти дрібницям. От, наприклад, мене нема в плівках Епштейна. Дрібниця, але мене це тішить. Так, я ніколи там не був, не знайомий, все інше. Але ще раз, навіть дрібницям треба тішитись. Тому раджу всім, хтось зараз дивиться, я щось думаю, що всі, хто дивиться, тих теж немає на плівках Епштейна і всіх записах, потіштесь. У нас є привід порадіти. І це вже непогано. І подумайте, як зараз страждають ті, хто там є. А коли вони літали на той остров, їм здавалося все геть інакше. Так от, які наслідки взагалі можуть бути реально для США? Бо я зараз бачив, Клінтони погодилися обидва, і Хіларі, і Білл, давати покази комісії. До того вони впиралися, але коли з'явилися ці документи, ці файли, геть змінилися. Інші політики погоджуються під тиском. Суспільство в Сполучених Штатах вимагає просто такої тотальної обструкції. І скажи, будь ласка, от хто ще міг бути агентом Росії? Бо, як ми побачили, він співпрацював навіть з дівчиною, яка була спікером або там прес-секретарем російського путінського руху «Наші». А ще дуже цікаво, що вони дуже активно торгували, Росія саме з ним, кудлатим золотом. То в мене єдине до тебе запитання. Агенти Росії, ми ще почуємо про них? Чи от їх будуть намагатися приховати? Я думаю, що файли тільки починають розбирати, і для Америки передвиборчий рік це буде ефект політичної ядерної бомби. Тому вона зачепить, я ж кажу, двопартійно, але найбільше вона зачіпляє такий скандал, зачіпляє ту партію, яка при владі.
І з огляду на кумулятивні ефекти від трампівських танців з Путіним, фотографії у нього в кабінеті, то тут я вважаю, що якщо він не змінить свою поведінку і не змінить своє ставлення до Росії набагато більш жорстке, то це будуть величезні проблеми і для нього, і для партії на роки. Але в даному разі я дуже сподіваюся, що це дасть можливість такого поштовху для того, щоб притомні республіканці, які зараз перебувають в цей час при владі, почали все ж таки переконали Трампа, що з Путіним треба зав'язувати і довіряти йому більше не треба ніколи, бо він і так уже розумів, що Путін водить його за ніс, але Путін дуже хитро, по-кегебістськи намагається показати, що тому дивіться, ну я ж там от енергетичне перемир'я на один день, ось я готовий там і розглядати і інші питання. Але насправді, коли доходить до прийняття рішення, Росія повністю з'їжджає з усіх можливих домовленостей. Весь час ця боротьба нанайських мальчиків тривати не може. Тому для Трампа це зараз дуже і дуже серйозний виклик. В даному разі тут зачіпляє навіть наших з тобою спільних в лапках, от називаємо знайомих. Генеральний секретар Ради Європи Турбьорн Ягланд, який був у 2009-2019 роках, 10 років очолював Раду Європи, він, до речі, теж мав у своїй резиденції фотографію з Путіним, яку виставляв на показ під час традиційних щорічних літніх прийомів для всіх членів, країн-членів Ради Європи, то вийшло, що зараз навіть в ПАРЄ вже думають про те, щоб зробити термінові дебати і створити таку саму комісію, як колись з розслідування російського впливу, як колись робили із Азербайджаном у 2018-2019 роках. Тому в даному разі я бачу позитивний момент в тому, що російські консерви вспливли і засмерділи так, що доведеться включати максимальні очисні споруди. А очисні споруди – це означає, що Росія має отримати по голові від усіх. Тобто ми бачимо, що цей скандал тільки набирає обертів. І далі просто у всіх політичних гравців, що в Європі, що в Америці, просто не буде іншого варіанту, як бити по тому, хто користувався безпосередньо послугами Епштейна в плані зливу інформації про ці походеньки сильних світу цього. Тут Україна в цих файлах згадується лише побічно, поки що жоден політичний діяч український не був засвідчений в цих файлах. Це принаймні хоча б радує. Там навіть смішно було, коли в якійсь тернопільській газеті, інтернет-газеті написали, що в файлах Епштейна не знайдено жодного тернополянина. Смішно було, насправді. Але добре, що дійсно немає. І тому це дійсно може створити дуже серйозний прецедент для більшості країн цивілізованого світу, я маю на увазі європейських країн і США, Великої Британії. Тому висновки будуть робитися. Зараз воно має ще відшуміти. Шум стоїть страшний. І Турбьорн Ягланд, який виявляється з 2011 року, як те, що я побачив в переписках його і Епштейна, викладених у файлах Міністерства юстиції США, виявляється, що вони дружили дуже з 2011 року, вони постійно спілкувалися. Ягланд їздив до нього на острів, Епштейн приймав його у своїх там апартаментах в Парижі. Тобто там дуже, дуже тісні зв'язки, як і, власне, потім зв'язки Ягланда з Путіним допомогли установити безпосередні зв'язки від Епштейна з російським диктатором. Тобто, насправді, тут все вже зрозуміло. Це honey trap, да, медова пастка, або, як самі КГБісти колись сказали, що це ловля на живця, да, то вона спрацювала абсолютно для величезної кількості людей.
Тому ми є свідками дійсно зараз тектонічних змін в політиці. В США будуть дійсно великі дуже наслідки, але я ще раз підкреслюю. Каналізувати весь народний гнів треба суто на Росію, і єдиний варіант це зробити ефективно. Це постійно робити зараз, розмовляти з американцями, з людьми, які впливають на прийняті рішення, переконувати їх, що у них немає іншого варіанту, окрім того, як повернути Росії те, що вона заслуговує. Ну, подивимось. До речі, дуже цікавий кейс. Я взагалі, знаєш, здивований іншим. Як цьому прискіпливу увагу приділяють в Україні? Мені інколи здається, що в Штатах навіть так за цим не слідкують. Ні, там слідкують дуже. Я жартую. А знаєш чому? Я поясню, що відбулося. І це, до речі, якщо ти підтримуєш, може ні. От цей вірус Епштейна, це в практичній площині цей кейс може стати точкою відліку краху морального авторитаризму Заходу, якщо вони зараз не полікують цю хворобу. Поясню про що. Бо саме моральний авторитаризм буде із стовпів світового домінування західного мегакластера. Вони завжди показували, що мораль і західні цінності якраз для нас це важливо. І тут люди, які керують фактично західним світом, виявляються покидьками, ну, я знаю, там, мерзотник, ну, все, що завгодно. І от це фактично торпедує стратегію і догму поведінки. Ну, от, наприклад, можна було ж запровадити санкції проти Карімова в Узбекистані за те, що він використовує дитячу працю для збору бавовни. А що казати після того, що відбулися абсолютно мерзотні речі з несповнолітніми на цьому острові? Це ж взагалі це торпедується позиція глобального моралізаторства. І цю позицію вбили, і зараз її треба відновлювати. Тож залишається стілець на трьох ножках. Це технології, резервні валюти і військовий потенціал. Але якщо хоч одна ножка підламається, ну, наприклад, військовий потенціал, і Росія, наприклад, уявіть собі, дотискає Америку, і Україна програє. Для західного миру це катастрофа. Так. Це справді катастрофа. І от в мене до тебе тоді запитання, як ти вважаєш, таке дуже коротко. Величезні ресурси зараз будуть кинути на те, щоб відмитися, чи вони спробують, як Володимир Олександрович, замовчати, не відповідати, не реагувати? Ні, тут і відмивання не вийде, тут і замовчування тим більше не вийде. Тут потрібні будуть ритуальні жертви. І збочинців будуть називати збочинцями і називати їх прізвища. Ну от, да. І хоч Трамп казав, що у нього є своя мораль в даному разі, ну йому це, я думаю, ще пригадають, як і пригадають дуже багато інших речей. Для нього дуже погана зараз ситуація, і тільки кардинальні кроки його спасуть від того, що ну, може стати для нього вже цього року величезною, просто глобальною катастрофою. Тому висновки будуть робитися абсолютно всіма. І ясна річ, що не буде ніякого ховання голову в пісок. Це тут, як Зеленський, от, після виходу твоїх інтерв'ю із Ваганяном, досі... Ми це зараз поговоримо. Так, досі не коментує нічого, досі не хоче реагувати і робить вигляд, що немає жодної проблеми. Ну, довго ігнорувати цю історію у нього не вдасться. Тому в даному разі для Америки це дійсно буде такий серйозний виклик для перегляду, скажімо так, підвалин моралі. Американці, думаю, підуть слідом от за Канадою, де прем'єр-міністр якої вже заявив про те, що ми не можемо жити за подвійною мораллю. І фактично виголосив у Давосі маніфест повернення до принципів.
І тому американці теж мають повернутися до принципів. Але, бо, наприклад, от, ну, якщо візьмемо Будапештський меморандум, коли Україна здавала ядерну зброю, американці дуже тиснули, що треба все зробити, а коли прийшов час допомагати Україні згідно із статтею, яка говорить про допомогу, виявилося, що технічно вони зробити це не можуть, оскільки один із підписантів просто не з'явився на консультації. Все. І не працює. Але це з точки зору буквоїдства юридичного, то воно так от склали тоді цю угоду, цей меморандум, який підписали Єльцин, Кучма і Клінтон. Тому, перепрошую, Буш, тому в даному разі варіантів нема. Просто варіантів немає у них. У нас єдиний шанс зараз ставати просто в позу і казати: так вибачте, ви нам говорили про те, що ми маємо бути такими хорошими, правильними, покажіть нам тепер приклад. Але для того, щоб ми стали остаточно хорошими і правильними, дайте нам захиститися, тому що моралізаторство закінчилося. Ми самі маємо тепер боротися проти своїх внутрішніх корупціонерів без огляду на Захід. Там своїх траблів вистачає. Але це не потрібно не для того, щоб показати: ось, дивіться, Захід нам буде казати ай-яй-яй і не давати грошей. Для того, щоб боротися з корупціонерами, для того, щоб боротися з руським міром всередині нас, це потрібно нам. Для того, щоб не бути поглинутими Росією в майбутньому, бо маленький руський мір буде проковтнутий великим руським міром. Це нам на сьогоднішній день потрібно боротися із всіма тими негативними явищами, які існували у українській владі багато років. Тому у нас іншого виходу, як змінитися, немає. І, можливо, тоді українці, які заплатили кров'ю за свою свободу, можуть стати і моральними авторитетами для Європи і для Америки. Тому що, але для цього треба позбавитися своїх внутрішніх корупціонерів, ворогів і очистити владу від тих людей, про яких Епштейн казав, що це pure corruption, рафінована корупція. І сьогодні, він в 19-му році сказав це після приходу Зеленського до влади, і сьогодні ми бачимо, що це дійсно прийшла до влади в 2019 році рафінована корупція, яка грабує Україну чи не найбільше за всі часи. Дивись, пам'ятаєш, запитав людей, чи треба, наших глядачів, треба записувати чи ні. Жодної не було напису, не треба. З'ясувалося, що це цікаво, тож завтра о 8 ранку буде дуже цікавий маленький блог, невеличкий, так, хвилин на 8-9, але я поясню про все, що говорять зараз в Європі, і про те, які зобов'язання взяв на себе наш найпотужніший лідер по версії Андрія Єрмака. До речі, ти згадав Володимира Олександровича «Нік ночі», але ж я сподіваюся, що вчора ти дивився 3-ю серію з Сергієм Ваганяном. Да, було цікаво. Було цікаво. Але в новій серії Сергій Ваганян розповів ще про те, що Баканов і Наумов використовували свої посади не лише для збагачення, не лише для того, щоб накладати санкції і за це гроші отримувати, а, наприклад, накладали санкції, щоб комусь помститися. Наприклад, людина на митниці, яка не давала Аксту займатися контрабандою, її в санкції внесли як контрабандиста. Я навіть уявляю, що він вже потенційний клієнт ЄСПЧ, Європейського суду з прав людини. Скажи мені, будь ласка, взагалі, про що думали ці люди, це окрема історія. Але ж там було не тільки це. Вони займалися не тільки власним збагаченням, а, наприклад, контрабандою. Завозили собі віно з Італії і не розмитнювали його. Наумов, Баканов, навіть для президента. Вже вчора знайшли навіть, що це за вино. Пляшка по 40 євро – це одно вино, а інша пляшка по 69 євро, якщо я не помиляюсь. Це вже зі знижкою. Ваганян розповів історію з колишнім головою Верховного суду України Тупицьким, який був причетний, він каже, до замаху на нього. Що в нього були проблеми з судом, але Татаров зателефонував, сказав йому там заманити Ваганяна, і після цього проблеми в суді закінчилися. Як взагалі можна оцінити те, що ми дізналися, чи будуть якісь наслідки,
І реально, скільки ще часу може мовчати Зеленський? Бо ну, в соціальних мережах це обговорюють. Деякі ЗМІ мовчать дуже дивовижно, це окрема історія. Але ж питання в іншому. Зеленський буде мовчати далі, бо саме він привів цю людину. І що далі буде? Як ти думаєш, от після того, що вся ця інформація оприлюднена, бо залишається фактично одна серія, де буде вивалена відео вже, повні відео, і що далі? Знову будуть грати в мовчанку, чи що? А не вийде довго грати в мовчанку, тому що за будь-яких обставин слідство почнеться. А Баканов це не просто людина, призначена Зеленським, це друг дитинства Зеленського. Вони росли разом. Це однокашник, це його, вони вчилися в одному класі. Я тобі більше скажу. В них спільні не просто знайомі, зустрічались там, ну там вся історія. І коли Ваганян розповідав, вони з'ясували, що ж вони знайомі були ще до президента, разом там відпочивали, зустрічалися, все інше. Тож він знає все це зсередини. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, зараз, ви дивилися Ваганяна? Чи тільки плануєте, чи не плануєте дивитись? Напишіть зараз, дивився, не дивився, планую, обов'язково, тепер навіть 2 рази. Так скажи мені, будь ласка, і от зараз Зеленський переляканий, що Баканов, який, до речі, і досі спілкується з Зеленським, і вчора мені вже сказали, що вони спілкувалися на цю тему, і Зеленський пред'являв Баканову в присутності людей не те, що чим той займався, а те, що його зафіксували на цьому. Це взагалі якийсь треш. То скажи мені, що далі? Що? От я не можу, я просто в шоці, кажу відверто. Ну, сьогодні мала відбутися тимчасова слідча комісія антикорупційна Олега Гончаренка. Та, і в результаті там на неї був запрошений Баканов і мало того попереджений про те, що він може бути доставлений із поліцією у разі відсутності, і він не прийшов. Тобто він, судячи з усього, не боїться, що його доставлять в поліцію, і говорити він, відповідати на дуже незручні питання із відео, матеріалами він, вочевидь, не хоче. Але насправді це дійсно величезний спрут, і це вже навіть мені нагадує не серіал «Спрут» італійський про мафію, а швидше вже такий серіал «Бригада» російський, тому що все ж таки тут діють набагато жорсткіше і тупіше з огляду на ту історію, яку розповів Ваганян про те, як Тупицький його залучив до розмови з емісаром від Татарова. Ну, насправді тут дійсно це шалена історія, це історія того, що в Україну повернулись фактично диджиталізовані 90-ті. І тому це дійсно тут питання до антикорупційних органів, щоб вони просто взяли всю цю інформацію, дослідили її, а далі почали опитувати уже безпосередньо учасників цього всього жаху, про який розповідав сам Ваганян. Тому з точки зору, коли це було записано не негласними слідчими розшуковими діями, а зафіксовано без відповідних дозволів судових, це буде складніше, і це розслідування може дійсно тягнутися дуже довго. Але принаймні його вже дуже треба розпочати і вести дуже активно. Тому що насправді тут же, ну от я подивився про те, як торгували санкціями, про те, як контрабандистів, конкурентів іншого контрабандиста Акста вносили до списку. Там Вадим Альперін був, там багато інших там таких дуже відомих одеських відомих осіб, які займалися теж відомими, але не дуже світлими речами. Тому, але туди ж, я пам'ятаю історію травня 2021 року, коли разом із контрабандистами в санкційний список потрапили бійці і командир чеченського батальйону імені Шейха Мансура. І Чемберлаєвський, пам'ятаєш, ми ж тоді з Чемберлаєвським робили прес-конференцію, щоб не дати, перше, не накласти ці санкції, а по-друге, щоб їх не видали Росії. Але хто це робив? От якщо брати на зв'язки Баканова і Наумова з Росією,
то хто був зацікавлений в тому, щоб розвалити добровольчий батальйон шейха Мансура, який з 2014 року воював проти Росії? А конкретно Рамзан Кадиров. Рамзан Кадиров – це кровний ворог Чемберлеєвського і всіх бійців батальйону. Він отримав достатньо проблем від батальйону шейха Мансура на лінії зіткнення. І тому ще до повномасштабного вторгнення. І тому, коли він через чеченську кримінальну діаспору, яка ще до 22-го року була в Україні, і вона була пов'язана із цими кримінальниками у погонах в СБУ, вони просто домовилися, гроші там не проблема, для того, щоб включити бійців чеченського батальйону шейха Мансура, які захищали Україну, у список для того, щоб в результаті видати в Російську Федерацію. Я пам'ятаю, що я і колеги, навіть зі «Слуги народу», тоді Єгор Чернєв включався, ми натикалися просто як на глуху стіну, коли намагалися пояснити РНБО, що це рішення не просто помилково, а воно шкодить національній безпеці України. І єдине, що нам тоді вдалося, все ж таки зупинити процес екстрадиції і не дати можливість видати бійців росіянам. Це вдалося зробити. Але тоді вже почалося повномасштабне вторгнення, і до сьогоднішнього дня бійці батальйону шейха Мансура, попри всі ці історії, де РНБО, очолюване Зеленським, запроваджувало проти них замовні санкції від кадирівців, вони сьогодні продовжують воювати проти росіян, продовжують захищати Україну. Баканов в цей час, вони, там, я так розумію, можливо, тут і від цього теж взяли гроші. І сидять задоволені. А кадирівці просто звалили, і їх в Україні тепер немає. Я не думаю, що вони билися там з Татаровим, як про це нам розповідали там в стилі 95-го кварталу, як і працівники Офісу президента, так і сам президент. Вони просто перед повномасштабним вторгненням пов'язані з Кадировим чеченці виїхали з України. Залишились тільки ті, хто захищає нас. Це два чеченських батальйони імені шейха Мансура і ще один чеченський батальйон. Тому в даному разі тут є питання в тому, що насправді за гроші тоді могли всунути в санкційний список будь-кого. І це просто нищить сам принцип запровадження санкцій, і воно дискредитує сам механізм українських санкцій. Тому що те, що тоді відбулося, дійсно тепер уже має пояснення і механізм, як це все відбувалося. А відбувалося це все суто за гроші, і російські кадирівці могли купити санкції проти захисників України. От даремно ви, пане Володимире, не довіряєте заявам Зеленського про те, що там гризли особисто чеченців представники Офісу президента. Даремно. Мені тут, коли знову ж дещо з Ваганяним спілкувався, ще з деякими людьми розповідають, що Володимир Олександрович, коли там закусував тою мівіною, яку він розповідав, і запивав пляшечкою Петруса, бо, кажуть, дуже полюбляє, про що він не розповідає, до речі. Для тих, хто не знає, це одне з найдорожчих вин, червоних вин. Володимир Олександрович непоганий смак, як тільки став президентом, полюбив саме це вино. Окрема історія. І кажуть, що дуже любить Помероль 2016 року. Звідки знаю, це в наступних серіях побачите, дізнаєтесь. Так от, я бачу реакцію Ар'єва, це трохи в шоці. Так от, щоб закінчити... Губа не дура, я так скажу. Ну, дивись, коли був шоуменом, собі це не дозволяв. Життя просто трохи змінилося. Ну, просто ми можемо сказати, що пляшка Петрюс, вона коштує, починаючи десь від 2,5 і до 5 тисяч євро за одну пляшку. Така непогано. Залежно від року врожаю.
Чекаю виходу Зеленського, заяву, я не п'ю Петрус вже. Я п'ю Петрусь. Да. Живчик, тільки живчик. Ну так от, щоб закінчити цю історію, вибач, будь ласка, мене добило там трохи інше. Ваганян підтвердив інформацію, і він дійсно навіть називав, кого, що саме. Жоден конвертатор не потрапив в перелік санкцій. Жоден конвертатор. Мої джерела з Дніпра і зі Львова підтвердили одночасно, що з конвертаторів брали від мільйона до 5. Я кажу, а як? Ну, по об'ємах. От хто скільки там, скажімо, скердував, стокою брали. Але жоден не потрапив, зі всіма домовились. І це якраз ідеальний привід подивитися, а чому ж вони не потрапили? Як вони уникнули цього? І для того, щоб люди наші, хтось зараз дивиться, зрозумів, яка була вакханалія, приблизно в ті ж роки, коли накладалися санкції, до мене звернулися знайомі актори з театру і кажуть, знаєте, там у нас на Валентина Томусяка наклали санкції. Я кажу, а за що? От так сталося, що кажуть, що переплутали, але людина в санкціях. Вона на роботу прийшла, це актор театру на лівому березі, а він прийшов, а йому вже повідомили, що його звільнили, ну тому що санкції. Він хотів кудись зателефонувати, а телефон вже не працює, бо санкції йому обробили. Він захотів зайти там купити щось, а вже банківські картки не працюють. Санкції наклали на людину випадково. До речі, досі нічого не компенсували за моральне відшкодування, все інше. Це для розуміння, і це не одна людина. І от я вважаю, що ті люди, які накладали санкції, повинні пройти через ті ж самі тортури. До речі, нашим глядачам нагадую, в минулому році Володимир Олександрович разом з Андрієм Борисовичем хотіли накласти санкції ще й на мене. Було таке, Володимире? Було. І врятувало мене те, що про мене згадали в меморандумі, який вийшов в Раді Європи, комісара з прав людини, мене, ще деяких українців, і пов'язали потенційне наступне накладання санкцій з членством Євросоюзу. Ну, щоб пояснили, що це використовується як покарання опозиції, і Європа це визнала. Це страшна ситуація. Історія з Томусяком – ще один приклад. І таких прикладів величезна кількість. І я уявляю, коли влада зміниться і почнуться розслідування, що ми ще дізнаємось. Не тільки за скільки продавали санкції або їх відтерміновували. Ну, це ж з Єрмолаєвим було. Ми ж всі знаємо. 3 рази людину касували. 3 рази. По 5 мільйонів. І людина платила. Так ну, от, кожного, якщо платить, значить треба... Не за що. Ну, а він же спалився на тому, що торгував алкоголем з Кримом, з окупованим Кримом. А ще його залучали потім для того, щоб, наприклад, він його як підрядника використовували на військовому кладовищі, меморіальному кладовищі. Щоб ти розумів, там всі пов'язані. Це страшна історія. Але мені одна людина дуже цікаву річ сказала. Розумієш, коли тебе викликають такі люди, як керівник СБУ або його перший заступник, ти не можеш сказати ні, бо вони помножать тебе на 0. І от я, коли це почув, людина дуже несвітла, кажу, вона на мене вийшла взагалі, щоб зі мною поговорити, розказати, що от вам Ваганян, а я вам ще довалю, і ще оце, а давайте в ефірі. Ні, в ефірі я не готовий. Я говорю, а навіщо ви це мені розповідаєте? Говорю, тому що не можу в собі це тримати, що це правда. Ну ви розкажіть. Я кажу, да не бійтесь, виходьте в ефір, боїться. Так от, щоб всі розуміли, це постійна була практика, це страшна практика. І за що ми стояли на Майдані? Щоб шоумени прийшли і повернули оце риговські традиції? Ну бо, от, давай відверто. Це ну ж так вони ж, Слава, вони ж... Це реванш. Так, тому що регіонали, Медведчук і вся ця шелупонь, вони були весь час клієнтами 95-го кварталу, замовляли їх на свої вечірки, і це коштувало дуже недешево. Тобто там ми колись, навіть ще коли я був журналістом, намагалися робити розслідування і дзвонили в 95-й квартал у 2005 році, це 20
років тому, більш ніж 20 років тому, і вони тоді за годину виступу просили $25,000. Тобто, ну, ясна річ, що це було неофіційно. Ну, це був рекордний такий, рекордний прайс. Ну, дозволити собі таке могли тільки донецькі олігархи, або там не тільки донецькі, або там Дніпропетровські на той момент олігархи, і СДПУшники, які всі за часів Кучми собі наскердували нормально бабла. Тому в даному разі у них давні стосунки. Хороші стосунки, налагоджені вони. Саме тому в Верховній Раді де-факто існує більшість, не монобільшість, а більшість слуг народу і колишнього ОПЗЖ, яке складається із колишніх регіоналів. Тому все це насправді не дивно, тому що учні цих бандитів, які були на початку 90-х і 2000-х, вони сьогодні виросли з піонерських штанців і самі почали все робити. Єдине, що у тих був хоч кримінальний, але кодекс, а ці просто роблять все просто свавільно, то, що називають безпреділом. І я можу сказати одне, вони вже наробили стільки всього, що багато хто чекає помсти. І мені насправді, можливо, по-людськи і шкода, але не шкода. Ну, знаєш, бачили очі, що купували, хай тепер хоч повилазять. Але знаєш, щоб закінчити нашу програму, в мене є одне запитання, бо я завжди за державницькі інтереси. І в мене є питання. Скажи мені, будь ласка, а що ми зараз спостерігаємо? Тому що сьогодні був оприлюднений черговий указ Володимира Олександровича. І я, може би, так спокійно його пропустив, ну, тому що указів, давай чесно, у нашого президента така кількість, інколи він їх випускає, а потім зносить, а потім знову поновлює. Але цей указ – це щось неймовірне. От я зараз його виведу на екран. Це указ президента про структуру плану оборони України. Про те, що він затверджує, але найголовніше, я зацитую, щоб ви розуміли, що президент доручив Кабміну, увага, за участю СБУ, Служби зовнішньої розвідки та Нацбанку України підготувати план оборони відповідно до цієї структури. Після внесення змін оновлений план буде представлений на розгляд РНБО. Скажи мені, будь ласка, а куди ділися Генштаб і ЗСУ? Чи їм не доручено приєднатися до підготовки плану оборони, і вони взагалі будуть не залучені до оборони України? Вони що, не приймають участь? Я просто хочу зрозуміти, що в голові нашого президента. Чи наш верховний головнокомандувач про них просто забув? Ну, насправді я сам здивований цим, тому що він з таким же успіхом міг би доручити Міністерству охорони здоров'я підготувати прогноз врожаю сільгоспкультур на 2026 рік, а Міністерству фінансів скласти репертуар театрів, які перебувають у державній власності. Тобто, насправді, тут це абсолютно алогічно, і єдине, що ми бачимо, це дійсно криза управління в Офісі президента. І, на превеликий жаль, Зеленський дуже не хоче визнавати і ділитися своєю владою, тому що він працює в режимі радіо, він віщає, він продовжує розповідати, але чути він досі нікого не навчився. І потім тоді виходять такі укази, які просто записуються секретаркою, то що він там їй не диктував. А хтось із фахівців, які там є люди, які знають, яким чином будується система управління в державі, вони просто не хочуть тут йому заперечувати, бо це тоді означатиме, що вони просто вилетять з роботи. Нема чого додати. Друзі, до речі, напишіть ви в коментарях, як ви вважаєте, взагалі це випадковість, що Зеленський забув, не знаю, некомпетентність, випадковість чи безглуздість, або безуглість, я навіть не знаю, як це зараз назвати. Напишіть, що це таке було, коли до плану оборони, створення плану оборони, залучений не Генштаб, а не ЗСУ. Я чесно кажу, от тут я здивувався. Вперше можу сказати, що мій афігіватор зламався остаточно.
Володимир Олександрович, вам це вдалося. Мої овації. Знаєте, багато часу, але вдалося. Ну, Да. потужний у тебе офігіватор, тому що це фактично як соломинка, яка ламає хребет верблюда, тому що насправді для... Що? Щось Володимир кудись зник. Але, Володь, ти тут? Ти зник Тут. тільки що. Значить, якщо сказав, що це соломинка ламає хребет верблюду, може. Але той самий випадок, коли, слушай, ну я просто вже не витримав. Ну, там дійсно є люди, які розбираються на всьому діловодстві. Там є ті, хто знають, як це працює. Але це ж черговий раз показує, що слухають не розумних, а лояльних. І саме через те дебіли довели країну до краю. Ну, сподіваюся, що все ж таки вони не зможуть ухайдокати державу. Я на це сподіваюся. Володь, хочу подякувати тобі за сьогоднішній ефір. Хочу подякувати тобі за твою роботу. І, як завжди, до зустрічі в ефірі. Па-па. Так. І я скоро ще видам нову інформацію про те, що відбувалося під дахом іншого друга президента, товариша Тимура Міндіча. А це буде дійсно така міжнародна кримінальна історія. Я думаю, що найближчим часом я ще дозбираю інформацію і буде цікаво. Чекаємо в ефірі, завжди з задоволенням послухаємо і ці новини. Хоча відверто, я б вже хотів слухати всі ці новини не від спікерів в моєму ефірі чи іншому, а від слідчих або прокурорів, які озвучують це в судах. Бо злочин, який не покараний, гарантовано вернеться ще більшим злочином. Так завжди. Дякую тобі, до нових зустрічей, па-па. Па. Друзі, я хочу подякувати вам, що ви дивилися цей ефір. Я сподіваюся, він був інформативний. Тут те, що пишуть образливо в бік людей, яких обрали, так, це їх обрав народ, таких обрав собі під стать. Можу сказати тільки одне. Я колись жартував на цю тему, що кожен народ вартий тої влади, яку він обирає. Зараз вважаю, що ні. Тут що трохи ця влада переплюнула. Мені щиро шкода всіх нас і навіть тих, хто голосував за Зеленського. Бо переважно більшість з них заплатила і за Зеленського, і за «Слуг» зруйнованими судьбами, зруйнованим життям, зруйнованими долями, зруйнованим майном. Помилка, яка дуже дорого обходиться Україні, на жаль. Тому робіть висновки. І дякую знову, що ви дивилися. Не забули хоч зараз поставити цю вподобайку, прокоментувати, поширити, підписатися і натиснути дзвоник, щоб не пропустити наступний випуск. Дякую всім вам, тримайтесь, підтримуйте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Бо це єдина сила, яка допомагає Україні вижити і є запорукою того, що Україна є майбутнє. Друзі, гуртуємося навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам, па-па.